Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури відкрили кримінальне провадження щодо міського голови Тернополя Сергія Надала. Йдеться про придбання близькою родичкою Сергія Надала нерухомості в Сполучених Штатах Америки. Про це розповіла прес-секретарка САП Ольга Постолюк. Прокурором САП внесено відомості до ЄРДР за фактом придбання близькою родичкою Тернопільського міського голови нерухомості в США. Права, кваліфікація, стаття 368 з позначкою 5 Кримінального кодексу України, незаконне збагачення. Наразі досудове розслідування у справі триває, про підозру жодній особі поки не повідомлено. Щоб отримати детальнішу інформацію щодо цього кримінального провадження, ми направили запити до Національного антикорупційного бюро та Національного агентства з питань запобігання корупції. Також звернулися за коментарем до Тернопільської міської ради. Речниця міськради Мар'яна Зварич повідомила, ситуацію про відкриття кримінального провадження щодо Сергія Надала не коментуватимуть. Московська церква позбавлена